Всім привіт! З вами Ярик Мазур, і ми в новій маячці на ринку. Авторинку, на якому є колеса, трактори, запчастини, ключі, автомобілі беушні, легкові, грузові. Тут можна знайти все. Так, дивіться, такі тракторці продаються. Ціна його 1290 років, 1250 доларів, 90-х років такий тракторець. Так, це у нас Сінтай 120, такий маленький тракторець, недорогий, кому цікаво. За номером телефону звертайтесь. Так, це Сінтай 120 також, дивіться. Тут трохи бачимо в кращому стані, колеса спереді нормальні, підкрашений, приготовлений. Це коштує 1750. Ну і біля нього стоїть 2000 якогось там 8-го року Сінтай, також 120, вже поновіший, але вигляд такий бачимо, трошки підкрасить було би добре. 200. Ага, 200 в комплекті ще культиватор йде до нього. Номер телефона, хто хоче тракторця, диктуємо. Ну, номер 066-037-9270, Сергій зовут. Все, дякуємо. Гарних продаж. Це 8 тисяч та 20. Там 4 обломані. Так, це 25. Так, це оригінал Польща Вірекс. Тут бачите, оприскувачі є і посажалки є хлопців. Тут ось вам номер телефона хлопців знаходиться в Антоновці. Тут на ринку бачимо, знаходяться мотоцикли, там далі в нас знаходяться автомобілі, куча автомобілів різних, запчастин багато. І хотів би далі, якщо кому цікаво, хто продає і хто купляє, хтось хоче скупити, переходимо посилочки в описі і буде в нас закріплений цей Viber. Переходимо, створюємо таку групу Viber, де хто хоче купити щось запчасть, пишіть номера, що вам потрібно. І той, хто хоче щось продати, пишіть свій номер. Типа ваші запчастини можете виложувати і продавати. Так, покращимо вам вашу продажу і покупку. Бачимо, велосипеди, куча шин різних, все є. Присоєдняйтесь до групи в Viber, можна в Facebook створити, можете хтось створити в Facebook і будемо продавати. Бо до кожного підійти, зняти ціну, то не так все легко. Так, далі. Ну ось оприскувачі є, сажалки саморобні, є мотачки для капельки. Ну і куча всяких запчастин. Вони є в попередніх відео. Можете передивитись, там ближче є, далі є. Все як на вас розсуд, можете дивитись. Батька попереднє відео буде закреплене в першому коментарі. Також буде там буде написано відео тата. І там можете собі дивитись. Дивіться, є шлангочки різні до. Якісь беушні диски, бачимо, шестеренки, ну все, є, сильно в цьому не розбираюсь, вибачаюсь за такий непрофесіональний огляд, але кому цікаво, можете приїхати, подивитись, роздивитись, знайти собі все, що тут є, бачимо. Труби є, підшипники на ваш любий смак, розмір, куча різних карданів, там можна зложити, приїхати і зложити собі копалку, сажалку, зараз мій знайомий сюди їде, буде брати собі різні запчастини, щоб зробити собі трубогнула. Тож дивіться ось, що тут є, бачите? Колеса якісь провірити можна, до трактора, до тамазів. Ну, звичайно, повторяю, звичайно, краще туди приїхати, роздивитися, подивитися. І все є з попередніх відео, прямо здалека батько знімав. Ось на трактор передній ведучий мост є. Ну, там. Різні корпуси. Ну, що там казати, хто більше в тракторах розуміється, той розуміється. І ще було б добре, звичайно, повторяю, щоб ви переходимо в Viber, підписуємося на Viber, куча донкратів, бачите, є, підпишемося на Viber, і в Viber ми будемо допомагати, продавати і купувати. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки, вибачаюсь за краткий обзор. Длинний обзор можете подивитися на попередніх відео. Лайк, підписка, дякую.